Підприємиця Валентина Луценко разом із колегами дезінфікує робоче місце перед відкриттям. Жінка торгує кондитерськими виробами. Говорить, буде дотримуватися усіх встановлених санітарних норм. Ми на свіжому воздусі. Ми теж будемо носити маски, ми теж повісимо клейоночки, навіть новий лінолій ми взяли попідстеляємо, ми зробимо все дуже гарно. Дезінфекція в нас є, мило, жидка є і полотенечне там є, але ми її вже не виставили, бо ми ж миємо. Частина підприємців заздалегідь підготували робочі місця і почали торгувати сьогодні з 8-ї години, розповідає продавчиня Валентина Боровик. Щоб в рукавичках були, щоб у масках були, щоб плюнку поставили. Ну, во-первых, і себе ж треба захистити, і народ ж треба захистити, ніхто ж не хоче хворіти. Підприємець Михайло Семенько торгує на критому ринку м'ясом. Каже, дотримується гігієнічних норм краще, аніж у супермаркетах. Додає, відкривати продовольчі ринки потрібно було ще раніше. Неділя туди, неділя сюди, я думаю, ніякого великого сенсу воно не грає. Чомусь у нас на все стикається на ринках. Ви підіть, подивіться, будь ласка, на супермаркети, на все остальне. Там навіть немає цих. Підійдіть просто в чергу, станьте коло каси. І все. Давно чекала на відкриття продовольчого ринку черкащанка Валентина Текменжи. Говорить, тут дешевше, аніж у магазинах. Там дуже дорого, розумієте, в чому справа? Там дуже дорого. З моєї пенсії 1700 гривень я прожити не можу. Я 1000 віддала тільки за комунальні послуги і живи, як хочеш. Давно потрібно, давно. Давно потрібно було. Їсти ж хочеться. Ви у супермаркет зайдіть. Вони там на рівному місці в рази ціни підняли. Іншої думки – дружина Віктора Іванова Таїсія. Ну, я б не відкривала. Я б ринки не відкривала. Все-таки люди сидять вдома. Не кожен може дістатися сюди, тому це насторожує. Про те, що ринок працюватиме від сьогодні, каже Таїсія Іванова, не знала. Випадково потрапив сюди і черкащанин Євген Крикуненко. Я йшов, дивлюся, відкритий, ти зайшов, бо треба духовну пищу. Вхід на центральний ринок відкрили один з вулиці Небесної Сотні. Тут охоронці кожному покупцеві вимірюють температуру та перевіряють наявність масок та рукавичок. За словами інспектора з торгівлі Ірини Семко, один вхід на ринок дозволяє контролювати кількість людей та дотримання ними необхідних правил безпеки. На території ринку одночасно може знаходитися біля 3000 осіб, в приміщенні критого ринку, згідно до площі, біля 300 осіб. Прохід один із шести, які є на центральному ринку, відчинено один. За словами Ірини Семко, від сьогодні на території центрального ринку дозволено реалізовувати лише продовольчу продукцію. На відкритій території у нас працює тентове накриття, ми розвісили плівку, зробили стенди такі захисні, екрани згідно до вимоги МОЗу, відстань між торгівцями 3 метри, так як сказано в постанові. І станом на сьогодні у нас працюють 43 торгівельних місця. В критому ринку обладнано так само за кошти ринку. Торгівельні місця у кількості 50. Ограничене кількість місць в зв'язку з тим, що требування, щоб стояли через 3 метри, то ограничене кількість місць. 15 місць у нас під творог, 13 місць під свиніну, 7 місць під говядину і 16 місць під сало. За дотриманням санітарних вимог на центральному ринку щодня стежитимуть представники Держпродспоживслужби Черкас. Проведена перевірка, значить, ринок в основному всі пропозиції, які висловлені в постанові, виконав. Щоденно буде проводитись перевірка держпахівцями Держпродспоживслужби санітарного стану. Якщо будуть знайдені порушення, значить, будуть відповідні міри приписи і зачинення об'єкта. Наталія Старинець, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.